Був колись такий флешмоб: сховай від бабусі паспорт, щоб вона не сховала від тебе твоє майбутнє. Я тут глянув соціологію: в Україні терміново потрібен ще один флешмоб. Дай пизди молодшому брату, щоб він не відпиздив твоє майбутнє. Опитування групи рейтинг, парламентські вибори серед молоді віком 18 29 років. Переважна більшість 15% – голосували б за партію Слуга народу, та сама, яку Володимир Зеленський замутив на базі успіху одноіменного серіалу. У зв'язку з. Цим в мене одне невеличке питання до міленіалів. Ви там зовсім їбонулися? Зовсім втратили контакт з реальністю та совість? Звідки така неповага до дизель-шоу? Хоча, можливо, це я вже занадто старий у свої 32 роки та чогось не розумію. З цією думкою я сів дивитися серіал, з якого вилізла ця партія. В мене слабкий вестибулярний апарат, тож надовго мене не вистачило. Але перша думка: герой зеленського та весь його патріотичний піздьош це ж віртуальна копія Олега Ляшка. Красиві запальні спічі, популізм, драматургія, плюс спекуляція на втомі, розчарування, ненависті до влади. Але Ляшко, хоч мудак. Але справжній його можна помацати, тоді як партія Слуга народу повністю віртуальна хуйня, така ж як Андроїд Софія, партія створена сценаристами, картковий будинок з Аліекспресу. У будь-якої притомної партії має бути реальна програма. А не на один плюс один, а у засобах наповнення бюджету щось більш притомне, ніж чайові від Коломойського, відрахування з концертів та партнерки Ютуб каналу. Але ж це смішно, <кхи> Ну ти прикинь. Якщо слуга народу пройде в раду, то для затвердження будь-якого законопроекту треба буде розсмішити Зеленського та того другого, ну Лисого. До речі, з нього вийшов би чіткий міністр спорту. Бачив, як він кльово рекламував букмекерські контори у метро. Це ніхуя не смішно, тому що Зеленський. Ідеальний персонаж епохи шоу та серіалів, де всі впевнені, що будь-яку проблему можна вирішити не за допомогою кропіткої довгої виснажливої роботи. А завдяки запальному спіччу, як правило, у Фейсбуці Зеленський так довго грав політика, що врешті-решт став ним, і це якась блядьська патологія, яку треба лікувати, а не голосувати за неї. Герої бойовиків не вбивають у реальному житті. Порноактори не влаштовують генг-бенги у маршрутках, а знімальна група гри престолів не їбе своїх родичів.